Доброго дня, всечесний отець, церковна двадцятка і хористи, шановні колеги. Ми сьогодні зібралися на цьому священному місці, щоб вшанувати свято, як сказав священник, День гідності і свободи України. Але, як ви знаєте, президент України вирішив, що саме на релігійне свято Святого Михаїла ми святкуємо це свято. Хотів би від імені районної адміністрації особисто від себе привітати вас всіх з прекрасним релігійним святом Святого Михаїла, з Днем Гідності і Свободи в Україні. І я думаю, що те, що сказав священник, що дві революції, які прийшли в нас в державі, вони десь не навчилися нас цінити ту свободу, ту незалежність вільної нашої України. Але те, що в 2004 році прийшла революція без кровопролиття, то на превеликий жаль, у 2014 році загинули в Києві на революції гідності наші дочки і сини. Я хотів би сказати, що всі покоління історії наші боролися за те, щоб дійсно ми відчули, що ми є українці, що ми є нація, що ми маємо свою мову, свої традиції, свою релігійність. І те, що ми дійсно вважаємося європейськими українцями, де весь світ повинен визнати, що найпотужніша наша Україна. Та на превеликий жаль, сьогодні є труднощі в нашій державі, але революція гідності і революція в 2004 році об'єднала нас, українців, як ніколи. Ми сьогодні об'єдналися проти агресора, який посягає на нашу Україну. На превеликий жаль, і сьогодні відбувається на Сході війна, де наші дочки і сини гинуть, і сьогодні вони захищають нашу Україну, щоб ми з вами разом працювали під мирним небом. Я хотів би запросити вас вшанувати пам'ять хвилиною мовчання всі покоління, всі дочки і сини, які загинули на різних війнах, хвилиною мовчання. Шановні кіцманчани, я думаю, ми з вами розуміємо і щасливі, що після революції, після війни труднощі в нашій державі є, але все ж таки керівництво держави і президент, прем'єр-міністр зрозуміли, що перше, що для України потрібно для своєї держави, це міцна армія. Сьогодні вона покращується, вооружені сили наші, як кажуть, сьогодні зміцніли, і агресор зрозумів, що не може посягнути на нашу державу, і ми можемо з вами спокійно спати, знаючи, що сьогодні Збройні Сили захищають нашу територію. Я хотів би вам всім побажати мирного неба, щастя, добра, щоб ми жили в мирі, тому що ми сьогодні заслужили на те, щоб ми могли з вами працювати, розбудовувати нашу незалежну Україну, щоб вона була самостійною, багатою, європейською, з своїми традиціями, своїм працьовитим народом, і щоб дійсно ми відчули, що революція гідності і сьогодні війна, яка проходить на Сході, вона проходить недаремно, що воно покращиться життя, покращиться зарплати і пенсії в нашій державі, і ми будемо жити достойно у європейській країні. Святом вас! Щастя, добра, миру і всього найкращого!